Добрий ранок. Це куди? Їдемо за Наташою на Воробкевича. Потім за Людмилою Яковлевною, потім на головну 2 дівчат і потім на Фастівську. Така була ситуація, що транспорт зупинили повністю в місті. І вийшло так, що ми інфекціоністи взагалі не мали як добратися, тому що в нас немає машин. І я звернулася до обладміністрації, нам видали такий бусик для того, щоб нас хоча б довозили трошечки до роботи, тому що ми реально не встигаємо. Наташка, ми вже виїхали. Виїхали. Давай. Давай. А где у меня? Не пугаюсь. О, Наташа, бачиш, яка гарна мелодія тебе грає. Так спокійно грає, думаю, так хорошо. Чи я просто відвикла вже пару днів? За эти 2 недели она мне так... Ми тобі сьогодні змінимо на щось. Да, это же шизофреничная жизнь здесь смотрит. І за ваші теж. Ми сьогодні будемо знімати у вас вдома, Людмила Яковлевна. В душі, у вас в душі. У мене на кухні, у вас в душі. Слухай, давно ти так між 2 роботами? Вони попросили долучитися, бо це міського підпорядкування лікарні. Вони попросили долучитися, тому що обов'язково повинен бути інфекціоніст для того, щоб можна було і скоригувати лікування і якийсь розподіл пацієнтів. Ну там дуже багато. Там працюють, жодного інфекціоніста немає. Там гінеколог, травматолог, невропатолог, ендокринолог, окулісти, лор-лікарі. Вони лікують цих пацієнтів, я їм просто допомагаю зараз. Опс. Похолодно, короче. Ну, вообще. Ну, я сила. Зараз звинувачують лікарів, медиків, що ми самі заразилися, розумієш, при тому, що ми просили створити нормальні умови для нас, да? І нам не створили для переодягання, для цього всього. Ми не можемо в таких умовах переодягатися, бачиш? Це має бути спеціалізований, тут мають бути розчини, такі, для води ти маєш 20 разів оброблятися. Ну, тут мають бути спеціальні баки, спеціально відгороджено. Бачиш, тут повністю прохід, дивись. Такий показ, дивись. Знаєш, рука? Там пролазить. Там пацієнтка. Це неправильно. А потім вони звинувачують нас, що ми самі захворіли і ми не дотримуємося контролю, розумієш? Коли написала про маски, тому що в нас не було звичайних таких от масок медичних. Тобто, вони не є захисними від коронавірусу, але звичайні медичні. Але це ж ті самі маски, які потрібно носити при кору, при грипі, при всіх респіраторних інфекціях. У нас їх не було. І тоді, коли я це підняла вже в Фейсбуку, написала, що ми самі собі купуємо пульсоксиметри, фонендоскопи, то хоча б забезпечити нам елементарні маски, бо вони копійчані раніше були. Одразу ж на наступний ранок я вже була в кабінеті головного і слухала, що моя сторінка Фейсбуку не має права висвітлювати якісь питання соціального значення. Я сміялася, кажу, що люди добрі, це моя особиста сторінка, і що хочу, там пишу. Ви не маєте права керувати. Кажу, маємо. Хочеш працювати? Маємо. Я все рівно не зупинилася, все рівно писала. І тут прийшов коронавірус. Напевно, якби не прийшов коронавірус, на роботі б мене вже точно не було. Краще, так? Ну що, давайте тоді 5 хвилин заспокойтесь, добре? А що 5-10 хвилин, щоб ми подивилися, як він так. У мене так якось навчили мене, що завжди потрібно допомагати іншим, тому що в мене все життя проходило в допомозі. Я, будучи в медучилищі, з подругою ходила волонтером у дитячі будинки, допомагала доглядати за дітьми. Після того була помаранчева революція, не будучи ще довченим лікарем, але я допомагала як медик. Після того війна.
Майдан і війна. Так само абсолютно були волонтером, що там. І на війну виїжджала так само саме в зону АТО допомагати як лікар. Спочатку як волонтер, потім вже зрозуміла, що більше буду потрібна як лікар, і залишалася на госпіталях допомагати. Тепер це. Здрасте. Хто то? Потрібно? Так. Десь. Да, лежу тут, бо було запалення легенів, знайшли цю, як її. Да. І тепер вже мене попустило тут. А взагалі-то взагалі-то ходжу. Коронавірус був? Да. А тепер взагалі-то ходжу на цю, як його, на гемодіаліз. Цей раз але вже виздоровів, але чекаю, що з рентгену чекаю. У вас є якісь підозри, звідки ви підхопили коронавірус? Підозрі є, з гемодіалізу, що звідки можу підцепити. Гемодіаліз – це що нирки не працюють, дівчинка, це тут фістулу вшивають у руку таку. Хочете потрогати? Ні. Фістулу вшивають, то в руці, бачите, 3 шви. І отут колік нам є, бачите. Найдро. І цю процедуру 3 рази в тиждень ми проходимо. Але обов'язані проходити, тому що це наше життя. У нас відділення гемодіалізу знаходиться в іншому, скажімо так, боку оцього корпусу довгого. Ну, проходить через інші відділення, через приймальне, в тому числі. На жаль, у нас немає приліжкового діалізатора, який би дозволяв нам проводити цю процедуру штучної нирки саме в реанімації без транспортування, без дислокації пацієнта в відділення хронічного діалізу. В таких умовах нам держава не спромоглася надати дане устаткування, тому для того, щоб пацієнт вижив, ми змушені наражати на ризик інших. І у нас немає протоколів один з одним, з пацієнтом в приміщенні, де ми працюємо з цими пацієнтами. Ми вже так, черпаючи інформацію з ресурсів інтернету або бачачи, переймаючи досвід, на моєму прикладі, наприклад, у нас цього не вистачає дуже сильно. Тому що здебільшого ми заражуємося, медики, саме на робочому місці і не в червоній зоні, не в тій зоні, де працюємо в захисних костюмах, а на етапі, коли ми виходимо в відносно чисту зону, котрої не існує. В Італії це кардинально навпаки. Чітко все розмежовано, скрізь інформація, куди ти маєш право, куди не маєш права наступати, не то, щоб пересуватись, де пацієнти з ковідом, де підтверджені, де не підтверджені, де є чисті пацієнти, тобто звичайні лінійні, акушерські і тому подібне взагалі не пересікаються. Між нами нездоланна прірва. Хто познімав? Ну, а чого не зібрали? Хорошо, зараз дзвоню. Давайте. Я працюю тут з 79-го року. Це вже 41 рік. Так. Вже знаємо, хто заходить. Я знаю протягом всього дня і контролюю, і бачу, хтось з дівчат заходить, ми розписуємо графік, от заходять 2, якщо потрібно, я бачу, що більше хворих, кажу так, 3 йде на допомогу, бо 2 не будуть реально тут справлятися. Бувають випадки, коли хворому стає зле, і лікарі, їм треба терміново зайти, надавати допомогу, бо вони не можуть постійно перебувати в палатах. Так. І коли лікарю треба терміново зайти, бо він швидко збирається і може якось неправильно одіти ті засоби, чи забути якийсь один засіб одягнути. Але важко в тому плані, що вони одяг, який не пропускає повітря, вони повністю в цьому одязі, як в скафандрі. Тут так само окуляри.
респіратори, через них важко так само дихати. Ну, але ще треба виконувати якусь роботу, фізично працювати, тому людина дуже втомлюється. Вони виходять звідти, коли роздягають цей засоб індивідуального захисту, вони виходять повністю мокрі. Як ваші рідні, близькі, як вони ставляться до вашої роботи? Можливо, ви не можете їх бачити через навантаженість у лікарні? Є таке. І не дуже позитивно, бо вони знають, з ким ми працюємо, з якими хворими ми працюємо, з тяжкими і з COVID-19. І не дуже хочуть, бо у нас хочуть, щоб ми йшли на таку роботу, бо у нас дуже низькі зарплати. За 3200 ніхто не захоче йти в лікарню працювати. Але це наш обов'язок, і ми це робимо. Що вчора говорила з швидкою допомогою, казали, що так само говорили навіть з журналістами, які досліджуються по всій Україні, кажуть, що багато де в областях не було доплат. Я б не сказала, що це доплата, і чи це правильно, чи це навіть коректно стосовно медиків, тому що зарплата оклад в 4772 гривні, що є на 11 гривень більше від мінімальної зарплати в Україні. Це соромно, тому що медик, він не може, це не обслуговуючий персонал, це людина, яка рятує життя. І не оцінювати її працю достойно, це є недостойно для держави. І ця пандемія якраз показала той момент, що медицину потрібно піднімати на ноги і повернутися обличчям до лікарів і дозволити їм відчувати себе хоча б матеріально захищеними, тому що ці зарплати – це не є зарплати.